Більшість заходів, що відбудуться у Житомирі у День міста, оплатять благодійники та меценати. Про це заявила секретар Житомирської міської ради Любов Цимбалюк. Імена спонсорів і бюджет свята наразі не розголошують. Усю інформацію обіцяють надати вже після святкування. Значить, на сьогоднішній день я не можу вам сказати, який общий бюджет. Скажу вам зараз чому. І ще не всі, хто готові долучитися, нам допомогли, ми мінімізуємо всі видатки і виходимо з того, що отримаємо. До понеділка буде зрозуміло та сума, яка буде витрачена, і тоді ми повідомимо її, тоді, коли по закінченню Дня міста ми зробимо звіт. Із бюджету міста у нас фактично не витрачаються кошти на відзначення Дня міста. У нас є запрошено дуже багато оркестрів, у нас буде військовий оркестр на площі, буде гарне дійство. У нас є транспортні видатки і видатки, які у нас будуть на прибирання. Ні, ну це зрозуміло. Тобто я не зрозуміла, що ви зараз. Тобто у нас будуть затрати певні на те, щоб на прибирання, на якесь обслуговування і на транспортні видатки для того, щоб ми могли. День міста у Житомирі має пройти без політики, вважає Любов Цимбалюк. За її словами, на сьогодні до міської ради звернулися представники двох партій, які виявили бажання провести заходи у місцях святкування. Але їм порадили змінити місце. Згідно цієї програми і на той момент, коли я підписувала розпорядження про відзначення Дня міста, ніяких заявок від політичних партій, від політичних сил не надходило. Тобто там, де будуть проходити наші загальноміські свята, там, де в нас вже зайняті площадки, однозначно ми всім повідомимо про те, що це загальноміське свято. А взагалі, я думаю, що на наступному тижні в нас не буде іншого шляху, як все ж таки зібратися і закликати усіх, що День міста – це не політична акція. І я думаю, що житомиряни мають його відзначити без політики. Нагадаємо, минулого року житомиряни відмовились від пишних святкувань до Дня міста, незважаючи на круглу дату – 1130 років. Натомість кілька тисяч людей вийшли на Михайлівську, щоб взяти участь у телемості зі Слов'янськом на підтримку бійців 95-ї бригади. 95-та!